Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Ситуація в нашій операційній зоні залишається стабільно напруженою. Противник намагається утримуватись на відступних рубежах, продовжує тактику дистанційних обстрілів вивільнених та наших тилових територій. На Миколаївщині ворог обстрілював Березнегуватську та Воскресенську громади. Поранено одну людину, зайнялися суха трава та поля з ворожаєм. Пожежі вдалося оперативно загасити. Вночі чергово атаковано ракетами портову інфраструктуру Очакова. Без жертв. По Миколаєву знов нанесено масований ракетний удар по промисловій і портовій інфраструктурі, житловим районам, в тому числі уражено будівлі двох загальноосвітних шкіл. Інформація щодо масштабів руйнувань і постраждалих уточнюється. На Херсонщині на фоні обстрілів та бойових дій продовжується тиск окупантів на освітян та медиків. Триває викрадення активістів, журналістів, громадських діячів. Окупанти та місцеві колаборанти продовжують просувати пропаганду про входження Херсонщини до Росії. Але щодня в області з'являється все більше українських прапорів та надписів, що Херсон – це Україна. Корабельне угрупування ворожого флоту без змін, складу та задач продовжує погрожувати застосуванням 44 крилатих ракет. На Одещині тривають контрдиверсійні заходи з виявленням прихованих агентів та адептів руського миру. Штурмова погода перешкоджає висадці десанту, але сприяє зриву і дрейфу морських мін. Будьте пильними, мудрими, не наражайте себе на небезпеку. Дотримуйтесь алгоритму дій за сигналами тривог та не довіряйте ворожій пропаганді. Вірте в сили оборони і нашу перемогу.